Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про українських олігархів. В цьому випуску розкажу, хто з олігархів від війни сховався за кордоном, кого з них вже позбавили громадянства, і головне, що з їх мільярдами, наскільки вони збіднішали. Тож, вже підпишіться на мій канал, аби підтримати український YouTube, і поїхали! Перші олігархи почали тікати з України ще до початку повномасштабного вторгнення. Багато з них знали, що може відбутися, і приватні літаки з сім'ями і цінним вантажем почали активно покидати країну ще за півтора-два тижні до 24 лютого. Тоді ж і на цю втечу з'явилася перша реакція. Я вважаю, що свій вирок для себе вони вже зробили, але вважаю, що вони повинні повернутися до своїх підприємств, до десятків тисяч людей, які працюють на них, і на державу, але і на них. Вони обрали цей шлях, вони не прості ж люди, це ж не айтішники, правильно? Ми говоримо про людей з серйозного індустріального бізнесу, вони всі були учасниками приватизації, держава їм також щось дала. Я вважаю, дала великий шанс. Ще одна спроба – врозумити деяких олігархів, а точніше спроба втримати масове вивезення капіталу з України відбулася буквально за добу до вторгнення. Зеленський зібрав із півсотні представників великого українського бізнесу і основний посил, який намагалися донести президент, члени уряду та військові, що були на цій зустрічі. Ситуація начебто контрольована, справа бізнесу – працювати. Але ці слова нікого, на жаль, не переконали. Частина ЗМІ на кшталт Forbes Україна, BBC Україна та Українська правда багато стежили за тим, як себе почувають олігархи після вторгнення Росії. Повномасштабна війна змінила все. Олігархи збіднішали. Тож давайте детальніше про це. За даними Forbes, статки 20 найбагатших людей України загалом зменшились на понад 20 мільярдів порівняно з початком лютого 2022 року. Семеро відомих людей просто випали з першої двадцятки. Десь бізнесменів з 90-х у списку замінили підприємці з IT. І це, я вважаю, гарний знак. Хоча іронічно також і те, що деяких олігархів, які до війни намагалися бути у політиці і втручатися в управління країни в своїх інтересах, зрозуміло, цей же факт і погубив. Наприклад, Коломойський втратив українське громадянство, а Медведчук отримав звинувачення у держзраді. Але давайте перейдемо до персоналі. Рінат Ахметов – номер один у списку. Навіть попри повномасштабну війну, він зберіг свої позиції. Він син звичайного шахтаря, який став мільярдером. Хоча до його історії успіху багато питань. Король Донбасу до вторгнення володів величезною часткою металургійної та вугільної промисловості на сході України. Нагадаю, що завод «Азовсталь» в окупованому Маріуполі – це його власність. Унікальне підприємство не тільки для України, але й для всього світу. Але росіяни його знищили. Футбольний клуб «Шахтар» також належить Ахметову. А ще донедавна телеканал «Україна». І ще дуже багато всього. Король Донбасу став втрачати гроші і свої позиції ще з 2014-го. Він намагався врятувати бізнес на Сході, але діалогу з бойовиками не вийшло, хоча імперія Ахметова зараз продовжує жити. У 2022-му він публічно засудив вторгнення і навіть включився в волонтерську допомогу для держави. За декілька днів до вторгнення, коли інші олігархи тікали з країни, він повернувся. Україна в опасності, ми будемо робити все для того, щоб її захистити. Защитить наш суверенітет, защитить нашу цілісність, защитить нашу незалежність. Саме головне – людей защитить. Якщо дивитися дані Forbes, то Ахметов вже витратив більше 70 мільйонів доларів на різну допомогу цивільним та військовим. Але рухаємось далі. Наступний персонаж, який нас цікавить, це Ігор Коломойський. Один із найскандальніших багатіїв України. Вже в липні, після початку повномасштабної війни, імовірно, аби показати, що країна бореться з олігархами, Коломойського позбавили громадянства. Формальна причина – в нього незаконно декілька паспортів інших країн. Ви можете сказати? Кроме українського? Да. Ізраїльський і кіпрський. У вас є? Да. А наскільки це відповідає чинному українському? Конституція написано, що запрещено двойне громадянство. Ну, то, а якщо ви маєте? А тройне не запрещено. Ну і щодо питання, яке нас дуже цікавить, а що з фінансами? Коломойський після вторгнення втратив більше мільярда доларів своїх статків, за даними Forbes.
Найбільше Коломойський втратив у нафтових активах. В державну власність повернуло таких гігантів, як «Укрнафта» та «Укртатнафта». До цього списку варто додати і близько 500 заправок по країні, далі – металургійні активи. Вони подешевшали вдвічі. Це Нікопольський і Запорізький феросплавні заводи. Список підприємств можна продовжувати дуже довго. В принципі, як і питання, наскільки справедливо всі ці підприємства опинилися в руках бізнесмена. Але це історія для іншого випуску. Ще один бізнесмен, який потрапив в опалу ще задовго до вторгнення, це Петро Порошенко. Після перемоги Зеленського проти Порошенка було відкрито понад 20 кримінальних справ. Йому висунули підозру навіть у держзраді. Було арештовано його частка в 19 підприємствах, афілійовані з ним компанії отримали багатомільйонні штрафи. Війна знизила градус конфлікту, але говорити про перемир'я між 5-м та 6-м президентом, я думаю, не варто. За більше ніж 10 місяців війни Порошенко втратив статус доларового мільярдера та майже 900 мільйонів статків за тими ж даними Forbes. З важливого, що треба озвучити, після вторгнення Порошенко залишився в країні і активно включився в волонтерство. Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. Якщо вірити аналітикам, бізнес-імперія Порошенка передала Збройним силам України допомогу майже на 50 мільйонів доларів. Значна цифра. Хоча для справедливості варто зазначити, що від своїх політичних амбіцій сивочолий гетьман, як ви розумієте, також не відмовився. Ну і зовсім коротко про інших багатіїв України, менш медійних, але від того не менш цікавих. Костянтин Живаго – мільярдер, який втік до Лондону, але задовго до повномасштабного вторгнення. До нього було багато питань в українських правоохоронців та ДБР. Останні 3 роки бізнесмен не з'являвся в Україні в принципі. Покинути країну його змусила кримінальна справа про можливе шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит». А його фармацевтичну корпорацію «Артеріум» взагалі підозрюють у роботі на користь РФ. В грудні французькі поліцейські за запитом ДБР затримали Живаго у Куршавелі. Чи відправлять його судити в Україну, поки невідомо, але ми всі будемо чекати. Ну і ще один цікавий персонаж – мільярдер Вадим Новинський. Він багато років був бізнес-партнером Ахметова, а ще спонсором церкви Московського патріархату. Саме через останній факт Рада національної безпеки і оборони ввела проти нього персональні санкції. У липні в смарт-холдингу Новинського визнали, що через війну втратили сотні мільйонів доларів. Виробництво впало більше ніж на 60%. Новинський – другий після Ахметова за втратами. За рік війни він втратив 2,5 мільярдів доларів, за даними того ж Forbes. А які можуть бути висновки? Знаєте, мені особисто зовсім не шкода всіх цих олігархів. Персонажів з сумнівною репутацією. Шкода сотні тисяч українців, які працюють чи працювали на їх підприємства. Багато з них втратили, мабуть, єдине джерело своїх прибутків. Скажу просто – гроші на їжу та базові потреби. Ну і інше. Своїм вторгненням росіяни знищили промисловість на Донбасі, в тому числі заводи в Маріуполі, настало і багато підприємств і в інших регіонах сходу та півдня нашої країни. Ви ж розумієте, що цілі міста і містечка будувалися і існували в принципі навколо підприємств. А якщо повертатися до нашого питання про олігархів і чи закінчилась їх епоха. Багато з них дійсно втратили свій фінансовий та політичний вплив на країну, дехто зовсім, але дехто частково. І я впевнений, що послаблення олігархів, в тому числі силами держави, може дійсно наблизити краще майбутнє для нашої країни. Тож Україна після перемоги буде точно зовсім іншою. І наша мета – не допустити появу нових олігархів. На цьому все. Друзі, якщо вам було цікаво, залишіть коментар, підпишіться та натисніть лайк. Розвиваємо український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.